老死不了，有的死了。<music> <music> Найшов. Ми кожен устраювали своє життя, в когось воно вдавалося коли сні, ну ти, Боже, нас знайшов, зупинив, сказав, слідуй за мною, я тебе люблю, я для тебе приготовив обитель на небесах. І в цьому житті я для вас приготовив нове життя. І ми бачимо Твою славу. Не очі чужі нам це сказали, а очі наші побачили. Твою силу і славу в нашому житті. І коли наше серця виснажуються, коли є якісь труднощі, Боже, ми завжди прибігаємо до тебе, тому що ти нас врятуєш і рятуєш, допомагаєш своєму народу, своїм дітям, тому що ти ще більше піклуєшся, чим прості батьки, земні батьки, ти це доказуєш знову і знову. Тому ми, Боже, вдячні тобі за це, благословляємо тебе, Бог, ти достойний цієї слави, благослови, Боже, подальше слово, Господь. Нехай помазання Твоє прийде, нехай Боже Дух Твій святий, Боже, проговорює в наші серця і відкрий наші серця для слухання Твого Слова. Ми дуже нуждаємося, потребуємо Твого Слова, потребуємо Твоїх змін, Господь. Ти святий Бог. Дякуємо Тобі за все, Отець Син і Дух Святий. Амінь. Так, да, дякувати Богу. Вже ми подякували групі прославлення за чудові пісні. Поки брати збирають ці пожертви, давайте ми звершимо молитву і за наших, і за тих воїнів, які на фронті, і за поранених. І одним, одною молитвою помолимось. Давайте за те, щоб Бог наші серця, вуха розположив, щоб чути його слово, щоб бути сприймаючими, розуміючими. Амінь. Давайте звершимо цю молитву. Господи, дякуємо Тобі, що маємо змогу бути сьогодні в цьому домі, в Твоєму домі, в зібранні. Маємо змогу поклонятись, прославляти Тебе, чути Твоє Слово. Господь, благослови ці пожертви, які ми збираємо для нашого брата Михаїла, який на фронті, на війні, благослови його, збережи його і його синів, які теж з ним. І інших всіх, хто на фронті, Господь, збережи, благослови, зроби так, щоб ця війна припинилась, Боже, ми постійно за це просимо і молимо Тебе. Помилуй наш народ, помилуй і дай нам мир, помилуй і дай нам мир, Господь, щоб ті, хто на війні могли здоровими, цілими, живими повернутись в свої сім'ї, Господь. Зроби просто так, Господь, щоб ця війна припинилась в ім'я Ісуса Христа. Також молимо за тих, хто поранений, Господь, сілю їхні рани, душевні, тілесні, благослови лікарів, всіх співробітників, які допомагають відновлювати роз, розруйновані доми, інфраструктуру, всіх цих людей, благослови Господь. І нас благослови в цьому зібранні, щоб чути Твоє Слово, щоб підкріплюватись від Нього, щоби. Щоб дійсно бути віруючими в ці тяжкі часи і зберігати віру. Дай нам здатність духом твоїм бути уважними, бути сприймаючими, бути розуміючими, своїм присутністю наповни це місце і кожного з нас. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ну, сьогодні дійсно я маю, от ми вчора з пастором мали таке спілкування, так мене, ну, ці слова. Я їх зна, ну, знаєте, де, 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 де ну, буває таке, багато разів буває, що Бог одним і тим же словом може багато разів до тебе дуже глибоко доторкнутись. Ну, дійсно, ми вчора з пастором таке спілкування мали, і Бог так нагадав через пастора, що це. Ну, що це дійсно честь, от, честь від Бога, ну, служити йому, звершувати священнодійство, мати спроможність, ну не тільки мені, а ну, всім, кого Бог призиває, ну, от мені, я маю сьогодні честь ну, для, в тому, що Бог мене використовує, щоб щось вам говорити. Я колись ну, так щось ну, сповнив про себе, ким я був, і думаю, хто я такий, ну хто я такий, ну, що маю цю змогу? Ну, і це все Бог дає. Бог дає цю честь, і це дійсно честь. І маю цю честь сьогодні ділитися з вами словом, яке Господь мені дав. Це таке, знаєте, як, якщо ви знаєте, я такий відомий пастор, Пилип Савочка, ну, єпископ Пилип Савочка, це об'єднання спасіння. Мені подобається він, я слухаю його проповіді. Він так дуже часто говорить. Ну, так в нього така фраза: це дуже глибоке відкриття. От. І ця проповідь це таке дуже глибоке відкриття, яке мені Бог дав. Воно якесь особисте. Спочатку мені показало, що це особисто для мене, але потім мені Господь показав, ні, це для всіх. Оця проповідь, вона і про мене, і для мене. І вона не тільки про мене, і про вас, і для вас. Ось. Но, Перед тим, от, хочу що, що я хочу почати, це я не планував, так на серці лягло, тому я братам, брати мене просили, щоб я їм давав ці місця писання, щоб вони потім їх могли. Але ці місця я не давав їм, тому просто його нагадаю. Це вкрай важливо. От вкрай важливо, щоб нам, щоб нам більш сприйняти оцю проповідь, яка буде. От нам вкрай важливо цю річ ще раз почути, ще раз зрозуміти, ще раз себе перевірити, як, ну, яка наша віра. Ну, в що ми віримо, так Писання говорить: іспитуйте да, вірили ви. ліві. Тобто, що ви вірите? І от в цій же в, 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 апостол Павло в першому посланні до це 15 розділ з першого вірша, він там каже: нагадую вам Євангеліє, яке я вам проповідував, яке ви прийняли, якими спасаєтесь. Ви знаходитесь в процесі спасіння, якщо його так, як вам я його доносив, ви його втримуєте, якщо ви продовжуєте вірувати, так як я вам ну, його говорив. І вів в чому це нагадування? Якщо ви будете. ну, Сьогодні брат, брат, Голег, Олег, як по-українськи, твоє ім'я. Олег, да, Олег, Олег говорив про Слово Боже. От що ми з Словом Божим робимо? Якщо ми, ну, якщо ми хочемо щось зрозуміти від Бога, то нам треба читати Слово, молитися, Боже, відкрий мені щось. Амінь, так чи ні? От ви додому прийдіть, прочитайте цей, цей розділ і всі інші місця, які будуть сьогодні в цій проповіді. І там так написано, от, ну, дійсно написано, знаєте. І такий такі ну, якось по-особливому Павло нагадує Євангеліє. І він каже: і ось в чому він, нагадування Євангелії, що Ісус Христос, Ісус Христос, був розп'ятий за гріхи наші. Амінь. А віруючі люди кажуть, що вони вір, Ви вірюєте, що Ісус Христос був розп'ятий на крісті? Амінь. Чуєте? І там далі говориться, і Він був. Похован, Він помер і був похований і воскрес на третій день. Амінь. Знаєте, про що це говорить? Про це говорить це нагадування нам, і далі Павло по тексту там пише: якщо Христос не помирав і не воскресав, то наша віра марна чи пуста. Оце є таке нагадування про те, що ми маємо вірити в Бога надприроднього. Ви чуєте, бо це Воскресіння Христа, це надприродна дія, бо Він дійсно помер і був три дні померлим і воскрес Божою силою. І це дія по-русськи русський сверхістерная. Якщо ми не віримо в те, що Бог може і сьогодні діяти надприродньо, то наша віра, вона якась ну, марна чи неповна. Якщо ми сьогодні не віримо, що Бог може зцілювати хвороби, відкривати очі сліпих, і відкривати наші очі не тільки фізичні, а ще якісь такі духовні, якщо ми в це не віримо, то, то, цього не, то, то, ну, то це і не здійсниться. Коли Павло дає определення ну, визначення віри, він каже, що віра є, що осуществлення ожидаємо і уверенать в невидимому. Амінь. І тому от проповідь, ця, яку мені Бог сьогодні дав, я сказав, що таке спочатку було особисте відкривання, воно про мене, воно для мене, і не тільки для мене, я вірю, що воно для кожного з вас. І ця проповідь таке названня прозріти, щоб бачити. Чи можна так сказати, щоб бачити, треба спочатку що? Прозріти, прозріти. Я вже казав, що це таке. Бог дав мені таке відкриття, були в мене такі от, ну, тяжкуваті часи, такі були як определені, такі більш внутрішні, якісь переживання, якась внутрішня така важкість. Я до Бога молився. Коли, коли тяжко, то ти більше до Бога молишся, більше постишся, більше хочеш його почути. Я так кажу, щось, чи ні, чи не так. Коли колись добре, то ти так якось так ну, іноді ну, трохи зверхню можеш це робити. І ось що, про що я, про що я говорю? Що я от впевнений, що ця, ця проповідь вона допоможе нам всім, допоможе нам всім. От я вірю, що, що це відкриття, хоча воно таке особисто для мене було. Але воно дуже допоможе ну, кожному з нас у такому в духовному зростанні, у зростанні у більш глибоких відносинах з Богом, у більш такому, у більш такій довірі до Нього. Пастор недавно вам проповідував от, про, про те, щоб покладатись більше на нього, да? про покладання, як по буде, упавання, упавання на нього. От. Ось. Вона, ця проповідь, от я вірю, що вона допоможе нам зрозуміти, якщо ми будемо уважно, допоможе нам зрозуміти, про що нам молитися, про що нам просити перед усе, Бо ми про багато чогось просимо, от є, а, є, а, а так може казати, що є така річ, а ми навіть ніколи і не думали, що про це можна попросити, і Бог це має зробити. От, от, от так, от якось, знаєте, передусім. Знаєте, я так думаю, що ця проповідь. Ну вона десь допоможе нам так от зрозуміти таку, знаєте, який стан. Вона проповідь допоможе розуміти таку, знаєте, я не, не не, не, знаю, як це по-українськи, по-по-російськи, це буде преісходною, происходную, ісходною чи виток. Песимізму, знаєте що песимізм. Це такий знає, песимізм, коли я говорю зараз про песимізм, це, це я не говорю про особистість, якусь лічностну, чи про темперамент, а це про такий стан, коли є таку склонність людини бачити те, що ще не відбулося, в негативному світлі. Оце, не знаю, хтось, крім мене, є таке в когось. Знаєте, це, я знаю, що це незручне питання. Я знаю, що людям тяжко на нього відповідати, чесно, особисто в присутності інших людей. Але я вірю, що ну, в мене, в мене це є. І я думаю, що я не один такий, чи я, чи я помиляюсь. Тобто, і от, я вірю, що Бог допоможе нам побачити от корінь цього, від, звідки він йде, звідки він йде. І от таке питання: а чи може так вообще з віруючими бути? От може так бути може бути так з віруючими, що вони вроде би, вірять в Бога, покладаються на нього, але якісь щось почули, щось побачили фізичними глазами, очами. І воно ще не відбулося, а ми вже думаємо, що воно ну, буде обов'язково чимось поганим, негативним. І я потім потім ми розглянемо, що дві, дві історії буквально буде всі проповіді. Потім ми розглянемо історію одного Божої людини, Божої людини, яка, яка так, також в неї це було. Тобто я вірю, що так може бути, на жаль, в віруючих людях. І це треба міняти. Можна помолитись до Бога і попросити Бога, щоб він це змінив. От це такий невеличкий вступ. А почати я хочу з такої досить відомої історії, яка розказана в Євангелії. Вона в декілька Євангеліях, але в одному Євангелії прямо ім'я цієї людини, цього сліпого Вартімея. Да? Ну, така досить відома історія, вона в Євангелії від Марка, 10 розділ 46 го вірша по 52, й я прочитаю. Виходять, приходять до Єрихона, ну, річ іде про Ісуса, про його учнів, коли вони там йшли, а вони багато ходили, проповідували Євангелії. І от коли вони приходять до Єрихона, і коли, і коли Він, то есть, Ісус, з з учнями своїми. І численним людям з численним людом виходив з Єріхона син Тимеєв, Вартімей, сліпий, сидів при дорозі і просів милодні. Ну, тобто ми не знаємо, чи він був сліпо народжений, чи він був просто сліпший. Ми не знаємо цього. Ну, він був сліпий, і він сидів при дорозі і просив милостині. Почувши, що цей Ісус Назорей, іде, Він почав кричати і говорити: Ісусе, Сину Давидів, помилуй мене. І примушували його мовчати багато хто, Він же ще більше кричав: Сину Давидів, помілуй мене. Ісус зупинився і сказав. Ну, в російському перекладі там більше так показано це. Ісус зупинився і сказав покликати його. Тобто Ісус зупинився, не підходив до нього, а сказав: Ви от, от, ну, включіть уяву, десь на, якої, на якоїсь відстані Ісус остановився і до нього не підходив. І кажуть, і, говорять, покличте його. І кличуть сліпого, і кажуть йому: Не бійся, вставай, кличе тебе. Вставай, кличе тебе. Візьміть ці слова, вставай, кличе тебе. Той скинув з себе верхній одяг, встав і підійшов до Ісуса. Той це хто? Це сліпий, сліпий, який встав і пішов до Ісуса. Відповідаючи йому, Ісус спитав його, чого ти хочеш від мене? Сліпив, сказав йому, учителю, щоб мені прозріти. Я хочу прозріти, щоб бачити. І сказав йому Ісус: Іди, віра твоя спасла тебе, він, ну, він прозрів, відразу прозрів, і теж важливі слова, і пішов за Ісусом. Теж важливо. Пішов шляхом за Ісусом. Ось така чудова історія. Тут багато, дуже багато откровень можна, і крім цієї проповіді взяти. А. І от на що тут важливо звернути увагу? Бо, бо іноді ми сьогодні, от, брат Олег, Олег, говорив про Слово Боже, і дійсно, ми можемо його по-різному читати чи взагалі не читати. А можемо читати якось ну не звертати увагу на якісь речі, але вкрай важливо ну, так глибоко читати, да, от просити Бога, більш глибоко відкривай мені писання, або можемо якось так, знаєте, бачити тільки зверхні. От на що тут потрібно звернути увагу? От ну тоді ми більш так глибоко зрозуміємо цю історію, вообще це відкровення. Ну, перше, я думаю, що це історичний такий контекст, важливо розуміти. От, ну я думаю, що ну, це так може бути трохи странно, але не відкидайте це. От, от в ті часи. Я цю проповідь писав, до речі, по-російськи, бо це откровення ловив, писав по-російськи, то я зразу, от вона мене по-російськи написана. Тобто я вже зразу перекладаю ще на українську. Да. Тобто десь може мені трошки тяжкувато збиватись, але потерпіть вже на мені, От вона мене по-російськи написана. Це я зразу перекладаю. І от такий історичний контекст. У часи, знаєте, ну, в такому определеному смислі. От сліпим було, було десь даже бути, ну, якось так сказати, вигідно чи звично. Ну, може, це странно звучить, але знаєте, ну, часи були нелегкі. І знаєте, от той сліпий, коли його виводили, десь в людні місця, де люди ходять, це було як-то як ну, в Ізраїлі, це було в законі допомагати калікам. І з цього то, що він був сліпий, могла кормити кормитись він. І ще вся його родина. Ви розумієте, чуєте чи ні? Для чого я це кажу? Тобто прозріти означає зміни кардинальні. Тому Ісус і питає, Ти дійсно вообще розумієш, про що ти просиш? Хтось мене розуміє, хтось приймає щось? Тому що іноді ми щось просимо, але не відчуваємо, що потім ми будемо нести відповідальність. Бо, бо коли ти прозрієш, Бог накладе на тебе відповідальність сразу бачити, бачити інших сліпих. Бо іноді вигідно бути сліпим, бо можна лазаря того не бачити, який перед твоїми воротами лежить і переступати через нього. Я трохи наперед забігаю. Ви розумієте? Тобто, прозрівши, треба буде щось робити. Амінь. Амінь. Далі на що треба звернути увагу в цій історії? Ісус говорить, ти підійди до мене. Я вже на це звертав увагу, Він каже, встань і підійди до мене. Ну, якось так негуманістично звучить. Ну, от, от подумайте, який ваш, ну, то іноді можуть скептики сказати, який ваш Ісус? Ви кажете, що Він є любов, і Він каже, сліпій людині, ну, Він навіть навіть не підійшов. Да? Представте, як сліпому ну, кудись підійти. Є ще історія в Біблії вообще про двох сліпих, які йшли за Ісусом цілий день. І тільки пришедши в одне місце, Ісус їх там вилікував. Про що це говорить? Про що це говорить? А це все образи для нас? Бо, Бог, бо часто Бог говорить і нам: хочеш чогось від мене, ну, при, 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 пройди якийсь шлях. Ну, якісь зусилля зроби, якісь зусилля зроби, дій, дію якусь зверши. Амінь, чуєте? Тобто йому треба було, от сліпому треба було встати і підійти. От іноді нам треба ну, почати молитись. Ну, це дія якась, ну, почати ходити до церкви, почати ходити на домашні групи. Ви розумієте чи ні? Ну, тобто, то то я хочу сказати, що іноді недостатньо просто десь вдома молитись. От є такі речі, от ти можеш до них молитись, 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 молитись. А Бог каже, ні, я хочу, щоб ти встав і прийшов кудись. На молитви зібрання, наприклад. Чи ще кудись. Ви чуєте мене чи ні? От якщо ну, ну, уявіть собі, якщо б цей вартімець сказав, да ти що? Ну, як це Ісус, Да це ти должен до мене підійти? Хтось щось розуміє. І третій такий момент, ну вкрай важливий, це саме питання. Ну, я теж вже про це сказав, ну, ще раз повторюсь, а чого ти від мене хочеш? Ну, Опять <с>? оп таки, ну, уявіть собі ситуацію, ну як ти, що ну, я від тебе хочу? Але він задає: «Ти точно, ти точно розумієш, що ти просиш. А розумієш ти, що потім це. Накладе на тебе відповідальність. Чого ти від мене хочеш? І той каже: Хочу ну, прозріти, щоб бачити. От для чого люди прозрівають? Ну, Щоб бачити, хочу прозріти, щоб бачити. Амінь. Чуєте? Ну, варто розуміти, ти розумієш, що це зміни кардинально твоє життя. Це наложена на тебе відповідальність бачити. Потреби інших, якщо я тобі відкрию твої духовні глаза, то ти будеш бачити божественну реальність і тобі прийдеться з цим щось робити. Тобі прийдеться собі щось змінювати. Амінь, брати і сестри. І коли, знаєте, от Дух захватив, Дух Святий мене захватив цим откровенням, знаєте, я ще так нагадалися слова писання. І про іншого сліпонародженого. Пам'ятаєте, як Ісус зцілив сліпонародженого? Це теж є в Писанні, якщо ви будете читати. І, і ця історія, коли Ісус його зцілив, Він такі слова говорить. І це зразу наклало на нього відповідальність відповідати перед фарисеями, перед Сінідріоном, це в Євангелії від Іоанна написано: от зразу, тільки людина прозріла і зразу все її притягли, взяли за шкуру, і притягли до відповідальності. І він такі слова говорить: Я не знаю, хто там, і що там. І я знаю тільки, що я був сліпий, а тепер я прозрів, а тепер я прозрів. Але цікава історія, що зразу. Це наклало на нього. Судів собі сліпий, ніхто його не трогав. Тут прозрів, і всім до нього вже є діло. Розумієте? Да? Був наркоманом, нікому не був потрібний. Вилікувався і тут раз. А хто ви такі, а що ви там робите? Якісь перевірки зразу. Ну так, да, так чи ні, я про то говорю, чи ні. От. Тепер от трошки про себе. Я ж сказав: от, про себе, про особисте. От як що, які думки мені прийшли? От мені прийшло таке місце на серце, е, коли я про Господь говорив мені про очі, а мені прийшло на серце, ну це слово із писання списання, віра, ацлишення. По-російськи процитую: віра, від аслышання від от Слова Божого». Амінь. Ми це знаємо, так чи ні? Всі тут, всі, всі знають, що віра від слышання, а слишання, тобто віра Божа приходить від. Слишення тільки слова Божого. Інша віра то теж приходить від слышення, тільки не слова Божого. Від цього приходить інша віра, в щось негативне, так амінь. Розуміємо це. От. Тому, тому тому, тому, для того, щоб чути, що каже Слово Боже, треба зцілитися від глухоти. Бо багато людей є, якими, от, вроді би, ми ти їм говориш, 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 говориш. Як в школі говорили, як об стінку горохом. Бо чого, чого так? Бо, бо глухота. Ісус сказав, уха є, але що, не чують, не чують. Тобто глухорождені є. Тобто, я так о собі думаю, я не знаю, це моє таке припущення, що можна народитись з гори, народитись з гори, і бути то також глухорожденним. І треба молитися, прийти до Бога і сказати, Боже, відкрий мої уші. Вуха мої відкрий, щоб я почав що? Ну, чути, що Дух говорить в церкві, що Дух Божий говорить у церкві. Амінь чуєте? я от багато, мені колись давно Бог це відкрив. Я вам про це проповідував. В інших церквах це проповідував. Моліться, я в репцентрах кожен раз говорю: моліться зранку, прошу, Боже, відкрий мої вуха, просвіти мій розум. Зроби моє серце таким, щоб воно було спроможне, сприймати твоє слово як сім'я. Як сі, сім я, сім я. Амінь, чуєте чи ні? Дай мені чутливе вухо, розуміюче серце, розум і просвяти. А от якось про очі я от щось раніше не думав. І от знаєте, що я поняв? Що є уші, вуха, які не чують, а є глаза, які не бачать. І, напевно, десь може це я навіть. Чи погано бачить, що можна бути сліпонародженим? І я так сумислився, можливо, навіть це я. І я почав молитися, Боже, я хочу прозріти. Я не хочу щоб сприймати цей світ тільки фізичними очами. А тепер, увага. напевно, це саме головне. Як цей механізм, от я казав, корінь чи проісне цього песимістичного мислення чи сприйняття, як вона, як вона от як цей механізм відбувається? От на основі того, що я чую, чую. І ми всі чуємо не від Бога. Ми ж, ми ж не тільки чуємо Слово Боже, ми живемо в цьому світі, і ми багато чого чуємо не від Бога. Тобто, інтернет, як то? СМІ, СМІ, як по-українськи буде, средства масової інформації, чутки, прогнози. Я чую, ви розумієте? От на основі того, що я чую, я починаю бачити я починаю бачити картину. але не духовними очами, а якими. Ну, своїми фізичними очами. Але що я починаю бачити своїми фізичними очами? Не те, що від Бога, але не Божу картину дійсності чи реальності. Ви чуєте, ви розумієте? Бо це дуже важливо так донести, щоб ви зрозуміли. Я починаю бачити земну реальність, земну перспективу цієї реальності. І знаєте, що виходить? Що дійсно це починає мене що? Ну, лякати це визиває, ну, яку перспективу, яку я чую про війну, про, він, ну, про всі, всі, всі ці речі. Якщо мої очі духовні не бачать, то я бачу як перспективу тільки в земній, в реальності. І вона починає мене лякати. І не тільки мене, і кожного з вас, Ось це, це і є корінь. Знаєте, Ну тільки би мені прозріть. І коли я це зрозумів, я побачив себе, як того в Артімі, я говорю: я хочу прозріти, щоби бачити реальність твою, щоби бачити невидиме. Ви чуєте чи ні? Дорогоцінні брати сестри, в Описанні говорить, що невидиме це не це те, що існує. Ви розумієте? Невидиме це те, не те, що ми, ми, ми справимо, що це невидиме, якщо то, то його, то його і нема. Ні. Біблія каже, що невидиме це існуюча реальність. Але її можна побачити тільки коли Бог відкриє твої очі. Ну, Як я написав тут по-російськи, ну як, як побачити, якщо ти сліпий? Ніяк. Тільки прийти до Ісуса і просити відкрий. Мої очі, щоб я міг бачити, щоб я міг бачити? Ось таке дуже сильне місце: Друге послання до коринтян, 4 розділ, 17, 18 вірш. Тут так написано: Бо короткочасне, легке страждання наше, таке тут, переклад викликає в російському, в російському перекладі производить. От Я би перевів це так, ну не викликає, а як? Виробляє чи породжує безмірну вічну славу, але тоді, коли ми дивимось і бачимо не, не, ви, не то, що видиме, а то, що невидиме, ви чуєте чи ні? Бо видиме дочасне, ну, временне, а невидиме вічне. Ну, по російськи на жаль, воно якось ну, може більш зрозуміло звучить. Ибо если мы взираем не на видимое, но на невидимое, то это производит в безмерном преизбытке вечную славу. Аминь. Тому я начал, почав молиться, Боже, я не, не просто хочу бачить физическими глазами, когда я бачу физическими глазами, чую вухами, то что? То действительно это порождает страх. Аминь, чуете? І я почав молитися, Боже, я хочу прозріти, відкрий мої очі, щоб я бачив твою реальність, бо вона існує, бо це можливо, я вам казав, бо якщо ми не віримо, що Бог надприродній Бог, то марна наша віра тоді. Я говорив про дві історії. Я, я розумію, є ну, декілька хвилин ще потерпіть, бо це дуже важливо. І таке питання, от я собі задавав: а чи може бути от, от я віруюча людина? А чи може так бути з віруючою людиною? І Бог показав мені приклад. Просто ну, я не можу ці історії зараз читати, ну, тому що це буде багато часу. Я вірю, що якщо ви не чули про Ілію, про такого Божого чоловіка, як Ілія, то прочитайте в третій книзі царів ну, історію про божого, Божу людину, Ілія. Ілія, пророк Ілія. пророк Ну, це, От він був чоловік Божий. Недавно я проповідував вам про десятину казав, він був, це та людина, яка бачила, яку, яка була, ну, ту, яку послав Бог до цієї вдови Сарепти Сідонська, і це, він бачив реально це чудо, коли масло ну, не прикращалося, і мука не істащалась. І я себе думаю, я ж теж це бачу. Я ж 20 років це бачу. Оцей приклад Ілі. Я скажу, не смислі, як це правильно сказати, ну це точно я. Оцей приклад, ну, як то як, персонаж, він, ну, от, близь... чи я близький до нього, чи він близький до мене. наверное, я от, до нього, я на нього схожий. Но він був, був Божою людиною, Бог через нього дивні речі творив. Чуєте чи ні? Дальше ця історія, коли. Велике чудо він от був свідком, він не просто був свідком, а Бог через нього це величезне чудо звершив, коли вогонь зійшов з неба на жертву, і вогонь з'їв геть, все, всю жертву, каміння, навіть воду, ту, яку вилили на жертви. І, і Бог дав йому силу, як-то ну, унічтожити це пророків. От, ну, от, от, він був очевидцем цього чуда. Як я, був свідком багатьох чудес, які Бог творив зі мною через мене, переді мною. Хтось мене зараз розуміє. І от в третій, в третій, третя книга царів, 19-й розділ, от це якраз після того, як це він все зробив, оце чудо він бачив. Дивіться уважно. Ця цариця Ізавель, яка панувала тоді, вона була жінкою такого нечистивого царя Ахава. І ця цариця Ізавель, дивіться, так написано дуже важливі речі. Я сказав, да, третя царя, до царів, 19 розділ з першого по четвертий вірш. І переповів Ахав ну, то й своїй жінці. Вона його тримала, знаєте, отак, як буває іноді. да. Так не має бути, щоб жінка отак. Чоловіка тримала. І так не має бути, щоб чоловік жінку отако за горло тримав. повинно бути порозуміння, порозуміння, да, гармонія. Да. Але вона от така, от була. От. І він їй дійсно переповів, спробував би він не, пере... не переповісти. <сalf> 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 от. Вона йому їй переповів все, що зробив Ілія, і що він убив всіх пророків мечем. І дивіться, і послала Ізавель посланця до Ілії сказати. Нехай те і те зроблять мені Боги і ще більше зроблять, якщо я завтра до цього часу не зроблю з твоєю душою, то тобто і з тобою, що ти зробив з цими пророками. Внимаю, як увага, увага! увага, Дуже дуже, дуже, як -то, От. Вона сказала, йому передали, він почув, і вірш написано третій. Побачивши це, він встав, пішов, побіг, щоб урятувати життя своє, прийшов у Вірсавію, що в Юдеї, залишив там щось залишив, а сам відійшов взагалі в пустелю. Тобто, в пустелю це такий стан, сам зайшов в якийсь стан депресії, унині, пішов, сів під кущем і просив собі смерті і сказав: досить же, Господи, візьми душу мою, бо я не кращий за батьків моїх. Дивіться, який механізм сработав, ну, якось не стикло. Він почув. І через те, що він почув, він це що? Побачив, він це побачив, він це побачив. Тобто, він побачив те, що ще взагалі не відбулося, і взагалі в Божому плані воно і не, і не мало збутися. Бог каже, в мене зовсім інший план. Я вже вже суд її завелі і ахаву в мене готовий. Я вже замислив з ними розібратися, вони тебе не торкнуться, вони навіть тобі ну как, нічого не зроблять. В мене геть інший план на них, на тебе, на все, Але він побачив це. І коли він там потім далі буде читати, він зустрівся з Богом. Бог його повів там шляхом, там теж треба перечитати, там ну, дуже багаті речі, що Бог йому відкривав, з ним робив. Але він там два рази Богу розказує те, що він бачить, як він бачить, Вообще, Бог його питає, що ти тут, як діла Ілія. І, Бог, і Ілія два рази Богу розповідає ту реальність, яку він що? Бачить. все погано, всі відвернулись від тебе, моєї душі шукають, вже, мабуть, знайшли вот мені в спину дихають, у вас буває таке? Ось ось мені що, кінець. Ну, Бог каже, ні. Ось іди туди, у мене для тебе є завдання. Зробиш то, то, а для тих, а з тими я а з тими я розберусь, вже, вже, вже я їм оприділив, як то воздая, уже готово для них. Ви чуєте чи ні? Але на прикладі, цієї людини ми, ми бачимо, як це як це як, працює. Як він почув і він це побачив так, як будто це вже що здійснилося, як будто це вже реальність. А реальність Божа була геть зовсім інша. Коли він зустрівся з Богом, там Бог робив дивні речі, він заставив його пройти, цей шлях. А коли він цей шлях пройшов, Бог йому каже, а що ти взагалі сюди прийшов? Знаєте, от, як психологи говорять, в такому стані, в людини, коли, коли от людина от таке з нею відбувається, у неї два стани буває оципіння, чи бігти. Тобто одні, одні оп, замерзли і не знають, що робити, і інші починають бігти. От Ілля був точно такий, що от він почав бігти. Бо говорить, ну, біжиш, от підкріпись, а ти пробуєш бігти 40, 40 днів без їди, а потім побіжиш назад. Ну, Прочитайте цю історію, він потім каже, ну йди назад, йди типу, назад, зроби то-то, то-то і то-то. Ну, там досить цікаво. Але так може бути. Ця історія показує мені, що так може бути ну, з благочестивою людиною, з Божою людиною, яку Бог використовував. Я не знаю, чи то Ілія прозрів до кінця. Мабуть, ну, прозрів, але там ми читаємо, що Бог каже, ну, замість себе постав вже іншу людину. Ну, Бог його не списав, Бог. Ну, ще довго-довго він служив, готував собі заміну. Але що дуже цікаво, дуже цікаво, ми вже йдемо до кінця, дуже цікаво, що от приємник, як по-російськи буде, ну то, той вже наступник Ілії, Єлісей, Єлісей, вже точно був людиною з відкритими глазами. Чуєте, це та дуже цікавий персонаж. Тобто Єлісей вже не був сліпорожденним, чи, чи він, може, потім прозрів. Бо, перше, як би він взагалі пішов за Ілію, якщо б він не бачив от, ну, якоїсь перспективи? Це дивна річ. З людини було все, а він чомусь Ну, щось він побачив. Це, ну, це надприродньо. Ну, Ви можете це об'яснити? Воно об 12 пар… 12 пар волів. Було в нього. Не 12 волів, а 12 пар волів було в цій таке 12 пар волів в ті часи. Це взагалі дуже-дуже ну, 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 була багата людина. І він там на двана, на, на цій орав, ну, як після там, в Біблії, орав, він не орал, він, землю він орав. І він, той, прийшов на нього цю шкуру свою кинув і говорить, все, підеш зі мною. І той спалив. Ту пару волів, приніс в жертву, плуг спалив і пішов. Ну, як таке може бути? Ну Десь він щось, щось надприроднє побачив. Я вірю. я просто ну, по-іншому, ну, я вірю в те, що Бог до чогось призиває. Може, він щось почув, я не знаю. Ну тут ну, Біблія нам не каже. Вона каже: Авраам пішов, почувши. Тут ми не знаємо, але я думаю, щось він побачив. І ще є один приклад про, цього, про цю людину. про... Єлісея, коли там вороги окружили місто, і його ну, його слуга ну, не бачив, і він каже, і він до Бога каже: Боже, відкрий йому очі, щоб він побачив те, що я бачу, що ті, хто з нами більше, ніж ті, хто з ними. Тобто, це ну, дійсно приклад і свідоцтво, що ця людина Єлісеї, він бачив. Ну, він бачив не тільки земну реальність. Я не думаю, що він осліп і не бачив тих коней, ті колісниці, які окружили ну, те місто. Але його слуга бачив кінець, а він бачив більше. І я дуже хочу також бачити так само. Брати і сестри, я дуже хочу так бачити. А ти? А ти. І от давайте подитожимо, як говориться. Тобто, перше, так може бути. Ну так може бути з віруючою людиною. Ну, от доказ, це писання: так може бути з тобою. Ти можеш просто не бачити. Тобі треба повірити, що Бог і сьогодні відкриває очі сліпих. Амінь. Чуєте? Тобі сьогодні потрібно вірити, що Бог тою ж силою, яку, якою він воскресив, Христа, Він діє і сьогодні. Амінь. Тобто це перше. Так може бути, ти можеш не бачити. Ти можеш цього не розуміти, як я. От, от, ну, дійсно, от може я до, до, до якогось моменту це не розумів. Може, ти можеш так же само. Я думаю, що ще є така річ, що ти можеш про, про цього не хотіти. Ну, тобі так ну, я ну, я не хочу, я не хочу, хочу бачити мені так зручно. Бо коли ти почнеш бачити, це накладе відповідальність на тебе. Ну, Як мінімум, бачити лазарі. Які валяються. Які, ну, Як мінімум, тобі ти не зможеш закрити очі і пройти мимо, бо Бог спитає за це. Четверте, що треба, який висновок зробити, Бог робить зрячими і сліпих, і сліпонароджених. Пам'ятаєте, колись пастор проповідував, що це одне було з місіанських свідоцтв, бо ніхто не мог зцілити сліпонародженого, крім Месії. І сьогодні Бог це може зробити, відкрити твої очі. Але до нього треба прийти і попросити. Я як -то, пропоную нам стати і помолитись, прийти до нього. Може хтось не такий, як я, може, ви бачите. Ну, то да тоді молимо, тоді помоліться, щоб Бог підтримував ці очі відкритими, щоб, ви, щоб ми ще більше бачили. Бо я думаю, що про вуха, ну знаєте, як написано, плоть вона праті завжди духу. Тобто це постійна боротьба. Бо як твої вуха відкрились один раз, і ти почув Бога, це ще не значить, що ти будеш його постійно чути. Якщо твої глаза на щось відкрились, це ще не означає, що ти будеш постійно бачити. Про це, я думаю, треба постійно молитись. Боже, дай мені, щоб я бачив, дай мені, щоб я чув. Ви згодні так молитися? Боже, дякую тобі за це відкриття, яке ти не спослав звише духом своїм до мене і дав мені здатність донести це в твоїй церкві любим братам, сестрам. Бо це так важливо. І, і мати чутливі вуха. Як ти сказав через цьому слові, так важливо вкрай важливо мати очі, які бачать, не тільки фізичні, а й очі тої людини, яка народилась в нас, коли ми возродились від Твого Духа. То, то відкрий, ми просимо, Боже, відкрий наші очі духовні, щоб ми бачили твою Божу реальність. Яка превише цієї земної, щоб ми змогли бачити реальність Твого Царства Небесного. Щоб дійсно ми могли бачити тебе, коли ти поруч. І навіть коли ти, як нам кажеться, і ми можемо так думати, що ти щось не робиш іноді в нашому житті, дай нам бачити, що ти поруч з нами, Господь. І поможи нам. Слідкувати за тим, щоб дійсно ці очі наші, коли ти їх відкриєш, вони не закрилися знову. Але дай нам, Боже, розуміти і відповідальність, бо коли ти наші очі відкриваєш, то ми відповідальними становимося бачити потреби людей, бачити нужденних, бачити неспасенних, бачити через тисячі і тисячі кілометрів недосягнуті народи. Бачити тих, хто відпав від тебе. Боже, дай нам до кінця зрозуміти от все те, що Ти вложив мені в серце, в уста мої через цю проповідь. Дай нам в повноті зрозуміти і прозріти, щоб бачити. А бачити і діяти. По твоїй волі, як ти будеш нас вести, як той Вартімей, побачивши, прозрівши, пішов твоїм шляхом, так і нам дай іти твоїм шляхом і бачити цей, цей твій шлях. Молимось тебе про це в ім'я Ісуса Христа. Амінь.